Американське агентство перспективних дослідницьких проєктів, ДАПА в даний час співпрацює з чотирма компаніями у рамках проєкту створення експериментального літака з вертикальним злетом і посадкою, призначеного для експлуатації в місцях без звичайних злітно-посадкових смуг і значно швидшого, ніж конвертоплани 5, 22 Аспри. Ключовим вимогам цієї програми є висока швидкість. Основна ідея полягає в тому, що новий літак повинен розвивати швидкість від 740 до понад 830 км за годину, що в півтора раза перевищує максимальну швидкість п'яти 22 аспри 509 км за годину. Вимагається також здатність утримуватися у повітрі, переходити від режиму зависання до режиму польоту. ДАПА надає велику свободу компаніям учасникам в виборі різних рішень, включаючи можливість роботи як з екіпажем, так і без нього, а також можливість автономного чи напівавтономного польоту. Проєкт отримав назву Speed and Runway Independent Technologies, Sprint, і контракти з чотирма компаніями Aurora Flight Sciences, Орорафлайтса, Northrop Grumman і Pesetsky Aircraft Аркрафткоп були укладені ДАПа в листопаді. Одна з цих компаній повинна завершити проєктування і створення прототипу до весни 2027 року і здійснити перший політ. Кожна компанія має свою власну концепцію. Наприклад, Белтекстран пропонує конвертоплан, схожий на Аспри, проте, ймовірно, безпілотний, здатний утримуватися у повітрі та розвивати високу швидкість. У Уороре пропонують варіант зі змішаним крилом і вбудованими двигунами, можливо, використовуючи досвід експериментального літака Х48 та ідеї безпілотного літака Excalibur. Щодо двох інших компаній, на дані деталі наразі невідомі. Наразі всі чотири учасники активно працюють над програмою Спринт у рамках концептуального проєкту, який триватиме шість місяців. До травня 2024 року компанії повинні переконати ДАПА в життєздатності своєї концепції, після чого можливі подальші етапи програми.